У Кривому Розі родичі, волонтери та поліція розшукують чоловіка з інвалідністю. 33-річний Віталій Галаганов 21 червня поїхав з Зарічного на дачу у Довгинцівському районі. Звідти пішов у невідомому напрямку. Мати Віталія просить усіх небайдужих допомогти знайти сина. Ми мешкаємо по вулиці Десантна, будинку номер 6 тут поряд. Ось. Ну, а дача наша далеко, в Довгинцівському районі. Вже 12-й день його немає. Він трохи вищий за мене на зріст, десь 158 сантиметрів його ріст, худорлявий, волосся світло-русяве у нього. Був одягнений у футболку бузкового кольору, чорні шорти, ну, олімпійка ще була на ньому темна. Ну і в шлюпанцях. У нього є опік на щоці, на щелепі. Око одне косить у нього, і внаслідок хвороби на одне око він не бачить. Він інвалід третьої групи, має психічні розлади, але він спокійний, він, ну, от він навіть за допомогою ні до кого не звернеться. Якщо хтось з вас зустріне мого сина, чи може ви його десь бачили? Позвоніть, будь ласка, скажіть, дорога кожна, люба інформація. Тому що ми зовсім не маємо поняття, де він знаходиться.